Ось так міг би виглядати відновлений замок у Бучичі з реконструйованими на основі стін, що збереглися, вежами. Її проекти, що стосуються центру Бучича, інших історичних міст і замків нашої області. Серед випускників Львівської політехніки чимало вихідців із Тернопілля, які дипломні роботи писали у викладачів спеціалізованої кафедри. А співпраця науки і практики давня. Ще років 15 тому ми мали таку подібну виставку, після якої в Тернопільській області започаткувалося відкриття заповідників. Зокрема, був відкритий заповідник по нашій документації в Бережанах. Було підготовлено документацію по заповідниках в Бучачі, в Підгайцях. Ці роботи, які сьогодні тут, вони репрезентують наші дослідження за останні приблизно 10 років, де є нові напрацювання, особливо в галузі містобудівної реставрації, дослідження історичних міст, замкових комплексів і проблем, пов'язаних з тим, як зберегти, регенерувати часами, так, втрачені унікальні об'єкти Тернопільщини. Це ще не готова документація, яку бери і відновлюй за нею пам'ятки, кажуть фахівці, але ідеї дуже важливі. Молоді юні фахівці по-новому підходять з врахуванням сучасних нових тенденцій і дають свіжі нові ідеї, як можна нам раціонально, грамотно використати культурне надбання, тому що пам'ятки архітектури мають працювати. Тільки в такому випадку, коли вона працює, коли вона набуває нового значення, нового змісту і відповідає сучасним потребам, це запорука його розвитку і збереження культурної спадщини. За кількістю замків та інших архітектурних пам'яток Тернопільщина б'є рекорди в Україні. Та далеко не завжди ці пам'ятки у найкращому стані, визнають фахівці і кажуть, ідеї юних могли б дуже стати у нагоді на практиці. Це впирається в гроші завжди, щоб втілити ці проекти? Ні, в гроші не впирається, впирається в розуміння. Якщо є розуміння, гроші завжди знайдуться. Для цього потрібно, щоб був інвестор, і для цього потрібно дошліфувати, будемо так казати, законодавчу базу, яка би створила механізм простий, досконалий і дуже прозорий механізм передачі пам'яток в концесію, довгострокову оренду або у власність, і в той же час забезпечувала їхнє збереження, в першу чергу доступність, використання, збереження автентики таких пам'яток.